Черговий спалах африканської чуми свини у Харківській області. Загибель цих тварин через вірус АЧС зафіксували у селі Верхня Самара Близнюківського району, повідомили у Держпродспоживслужбі. Свині загинули в особистих підсобних господарствах. Дослідження проб біоматеріалу в державному НДІ з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи показали, що свині хворіли на африканську чуму. За даними відомства, для координації дій з локалізації та ліквідації спалаху проведення засідання Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при райдержадміністрації. Визначені межі епізоотичних вогнищ, зон захисту та нагляду. Крім того, в осередках захворювання проводяться заходи щодо локалізації поширення збудника чуми, повідомили у Держпродспоживслужбі. Проєкт «Родинне коло» покликане надати психологічну допомогу дружинам, батькам та дітям загиблих атовців. Відбудеться у Харкові вже цими вихідними. Якщо в першому заході 2015 року взяли участь 35 членів сімей загиблих воїнів, то цього року очікується 150 учасників з усієї області, говорять організатори. Проєкт передбачає знайомство всіх сімей атовців, роботу у групах з психологом та відвідування пам'ятника захисникам України. Такі спільні зустрічі відбуваються раз на рік, розповідають організатори, але щомісяця проводиться робота з дітьми. Ми тренінги для дружин та зустрічі з матерями. Если женщины молодого возраста, ну, у них есть какая-то перспектива, надежда на то, что они могут образовать какую-то новую семью, то для мам это конец жизни. То есть все, что они вложили в своего ребенка, они потеряли. То есть у них нет перспектив родить ребенка, как-то выстроить новые какие-то отношения. Поэтому эта поддержка просто нереально необхідно. Проєкту допомагають волонтери та громадські організації міста, але грошей, кажуть організатори, не вистачає, аби організувати поїздку усіх сімей з області до Харкова, забезпечити всіх учасників обідами для дітей, закупити подарунки та влаштувати заняття в групах. Якби була фінансова можливість, зустрічі організували в кожному з районів області. Окрім цього, волонтери проєкту стараються допомагати матеріально тим сім'ям, які цього потребують особливо. У нас в Харкові є сім'я погибшого Николая Балакшея, это родители-переселенцы, старенькие люди, которые, ну, потеряли здоровье и опору уже в своей жизни. И мы им помогли найти жилье, чтобы они не тратили свои пенсии на съемное жилье. Мы их поселили в уютной, хорошей квартире и с помощью социальных сетей помогли им закрыть такие вещи, вот бытовые. Мы купили им новые спальные места, холодильник нам подарили, стиральную машинку. То есть мы их проведываем, поддерживаем. Они очень радуются, когда мы к ним приходим. Мы тоже испытываем от этого большое удовлетворение. Координатори проекту просять всі сім'ї загиблих атовців, до кого не дійшли запрошення на зустріч, або ж вони не знали про захід, зв'язатися з ними через соцмережі. Фестивалі, виставки, майстер-класи. У обласному центрі культури і мистецтва розповіли про заходи, які очікують на харків'ян та жителів області цього року. Щороку у Харківській області закладом проводиться близько 100 різних фестивалів, культурних проєктів, виставок. Багато з культурних заходів є традиційними. Зокрема, фестиваль «Святовид» щороку проводиться у січні. У березні відбудуться одразу три фестивалі. Дорослі і діти зможуть стати учасниками конкурсу «Чеців. Вічне слово Кобзаря», відвідати фестиваль малих театральних форм «Колібрі». Також у першому місяці весни 16-те розпочнеться фест традиційної народної культури «Крокове коло». Очікується, що його учасниками стануть близько 500 маленьких та юних митців з Харкова та області. В чому оригінальність і унікальність цього проєкту? В тому, що він охоплює буквально усі сфери народної традиційної культури. Там є і конкурс традиційних художніх ремесел в 11 номінаціях. Це діточки, які захоплюються, вивчають там якісь такі от варіанти, там чи вишивка, чи витинанка, чи розпис, чи писанку. Всі вони змагаються між собою. Це один захід фестивалю. Другий захід – таке ж творче змагання наших вокальних колективів і наших солістів-вокалістів, які співають в народній манері, готують якісь цікаві етнографічні програми. Є завдання для гуртового співу, є завдання для сольного співу. Цікаво, що діти також беруть участь у дослідженні традицій, зокрема, збирають фольклор. Найбільшою популярністю серед юних митців, які захоплюються декоративно-ужитковим мистецтвом, зараз користується виготовлення ляльок-мотанок, різні види розпису, бісероплетіння. А ось вишивкою та різьбленням по дереву мало хто цікавиться, кажуть фахівці обласного центру культури. До речі, завдяки виготовленню ляльок-мотанок діти не лише долучаються до народних традицій, вивчають історію костюму, це є своєрідною арт-терапією. Тож у обласному центрі культури і мистецтва планують у першій половині цього року
започаткувати проект, під час якого дітей-переселенців навчатимуть майстерності виготовлення ляльок мотанок. А у галереї мистецтва Слобожанщини реалізується проект з проведення майстер-класів з різних видів мистецтва та тематичних лекцій. Зокрема, можна буде навчитись аналізувати картини та дізнатись більше про історію мистецтва та релігії.